Слава Україні! 3 місяці війни довели, що Україною можна пишатися. Ми показали, що українці – це велика, дружня і сильна нація. За цей час ми вибили орків з Київської, Сумської, Чернігівської і майже всю Харківську область ми звільнили від цієї сволоти. Але всі розуміють, що розслаблятися ще рано. Так само і зробив Микола, котрого ви всі знаєте по моїх фільмах з полювання, якщо ви їх дивились. Як тільки орки зайшли в Київську область з Білорусі, Микола пішов в ТРО. Але коли цих орків вбили, не всіх, на жаль, деякі змогли втекти назад на Білорусю, Микола вирішив організувати в Чабанах волонтерський штаб, де почав шити для військових маск-халати і різні інші засоби маскування. Раніше все це він робив для мисливців, а тепер він використовує ці навички для війни. Всім крепкого здоров'я і гарної вдачі. Ми своєю громадою чабанів в'яжемо сітки маскировочні такі для наших хлопців. У нас дуже дружні люди в чабанах. Ви можете бачити, скільки людей приходить кожного дня. Що дуже приємно, дуже багато чабанців зголосилися йому допомогти. Хтось своїм часом приходить і допомагає Миколі шити, хтось грошима, а деякі іншими послугами. Дивіться, кожен приходить своїм інструментом. Це дівчата, які у нас в чабанах працюють. По пошиву одежі, то вони своїм. А я взагалі дівчата, що дивіться, які вміють готувати, йдуть до нас в'язати і перед тим, раненько встають і печуть нам отакі смаколики. Отакі ми чабанці. Поки я знімав відео Миколи, я, звісно, виставляв хістері в своїй соцмережі. І мені відразу написало двоє військових з проханням допомогти. Мені стало відразу цікаво, а скільки ж людей звертаються до Миколи? Мені постійно телефонують хлопці із передової, з нуля так званого, і просять щось їм відправити. Дуже тяжко, повірте, відповідати їм, що в нас нема нічого на даний момент. Їм нема ні сіток, нема ні кікімор, нема ні лєшек, нема на машину нічого. А немає по той причині, що не вистачає коштів і не вистачає трохи нам робочих рук. Нас багато, але це дуже кропітка робота і ця робота потребує людських ресурсів. Наші чабанці, вони дружні. Ви чуєте, як вони співають пісню і в'яжуть з любов'ю для наших бійців. Що дуже приємно, до пошиттю маскхалатів долучаються і деякі наші депутати селищної ради. Одна з них – Валерія Бондар. З
Сьогодні мешканці нашої територіальної Чубанівської громади об'єдналися для спільної мети, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Ми допомагаємо тим мінімумом, яким ми можемо допомогти, а саме плетінням сіток. І насправді це дуже корисно, тому що пришвидшувати перемогу ми повинні. І робимо це ми завдяки тому, що небайдужі люди приходять і плетуть маскувальні халати, маскувальні сітки. Деяка частина громади перераховує на це кошти. Тобто спільно, спільними зусиллями ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб наша перемога була якомога швидше. Ми дякуємо кожному мешканцю, ми запрошуємо до нашого для нашої спільної праці плетіння маскувальних сіток для того, щоб кожен відчув свій мінімум, да, той, який він повинен вкласти для пришвидшення перемоги. І користуючись нагодою, я запитав у нашого депутата, чи є ще такі волонтерські ініціативи в нашій громаді. В Щабанах є, крім ініціативи, а саме плетіння сінок, ще волонтерські штаби, які допомагають переселенцям їжею, ліками. Тобто волонтерські штаби, які націлені саме на внутрішньо переміщених осіб, на малозабезпечених осіб. Ось такі штаби у нас ще є. Наша громада маскхалати і всі інші засоби віддає нашим військовим абсолютно безкоштовно. Але мені стало цікаво, звідки Микола бере тканину, бо її йде дуже багато, і це, мабуть, дорого обходиться. Тканини ми купуємо в Одесі. На даний момент є там одна компанія, яка нам продає цю тканину. Трохи вона нам дороговата, дуже складно назбирати ці кошти на цю тканину, але ми спромагаємося трохи купити, але цього, звісно, не вистачає. І тому я закликаю всіх, хто має відношення до тканини, не обов'язково це безкоштовно нам зробити. У нас дуже дружня громада, і ми обов'язково скинемося грошами. Але і дуже важко зараз цю тканину знайти, бо таких, як ми, багато, на щастя, в нашій Україні. І нам треба ця тканина, і хто має якесь відношення до тканини, то я прошу якось долучитися чи телефоном, чи адресою, де можна це купити. До речі, Миколі, окрім звичайних людей, допомагають ще і волонтерські організації. Сьогодні якраз я застав одну з таких. Що ти там нам привіз? Ось ткань. Блін, смотрите, ребята, що нам привезли? Три ящика, да? Три ящика одинакові, да? Да. Боже, какая радость. Это что, что надо? Всегда готовы помочь. Просто поставить. Вот что значит волонтер. Они все найдут, все достанут. Почти уже резаны. Чуть-чуть только здесь. Некоторые вообще нужно прямо работу пускать. Ну, это просто счастье. Наши бойцы, тебе скажут отдельное спасибо. А в конце войны тебе обязательно передадут пакетик пепела для удобрения. Коробку. Спасибо, друзья. Прикинь, сколько радости, а? Ні, так доставай те, що нарізано. І знову таки, щоб пошити маскувальний костюм, треба не тільки багато тканини, а й людського часу. І мені стало цікаво, чи вистачає Миколі людей. Хочу звернутися до чубанців, які, на жаль, дехто вже, мабуть, і забувся, що у нас іде дуже страшна і тяжка і велика війна. І вже якось розслабився і живуть спокійно з якимось своїм таким гражданським життям. Я нікому не вкору, але потрібно трошки допомагати і старатися якимсь чином долучитися до тої перемоги, до якої ми йдемо всі разом. Я закликаю всіх, хто біля нас поруч, це Київ, він тут у нас за городами недалеко, Крюковщина, Гатне, Круглик. Хто має можливість, приєднуйтесь до нас, підключайтеся, і ми будемо допомагати нашим воїнам боронити нашу державу і виганяти цих орків з нашої землі. Тож, якщо хтось бажає допомогти в цій гарній справі, приїжджайте. Ну чи якщо захочете автограф чи сфотографуватися з Миколою, то теж за маленьку допомогу він це все зробить. Ну чи допомагайте грошима, бо тканина дуже дорого коштує. До речі, підписуйтесь на мій канал і, будь ласочка, поставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось. Що було дуже приємно споглядати, це наявність великої кількості дітей і молоді при допомозі в волонтерському штабі. І про це я запитав у Олександра. Більшість приходяться мої друзі, вон Ваня,
Антон там і всі односельчани приходять, допомагають мені. Вони як тут вже не в'яжуть, а більше мені допомагають. Нарізати сітку, повісити сітку, зняти, поміряти. Десь я не встигаю, там вже я міряю, вже хтось там другий допомагає мені поміряти, бо я один не справляюся тут ніяк. 40 людей сьогодні прийшло. І там кожних хвилин 5, десь там сітка допомоглась, мені треба вже надягнути, і хтось другий вже там допоможе, підстрахує. Є така молодь, що зовсім такі покоління, вони допомагають ось цим. Малюємо малюнки для наших бійців, кладемо в сумку їх разом з маскалатом. І вони відкривають його і трохи їм там додає такого гумору нашого дитячого. І надягають наші маскалати і використовують. Круто, круто. Це гарна ініціатива. А це діти тут малюють чи може там, в школах? Ну, більшість вдома малюють, а хто може, тут теж приходить, коли скучно, хтось і малює тут. Сьогодні ніхто не малює, тільки катаються на самокатах, тобто фізичні вправи теж потрібні. Ага. Тобто вже намалювали пул цих малюнків? Поки є малюнків, десь там в нас в запасі 15 штук, на день хватить. Ну і наостанок ми зробили невеличкий тест-драйв маскалатів, що пошила наша громада на чолі з Миколою. Друзі, ми тільки гуртом можемо побороти того ворога, лятого москаля. І ми сьогодні тут в'яжемо тільки тому, що наші хлопці десь там під Києвом не дали цій свиноті сюди до нас дійти. І ми їм дуже вдячні. І ми всі гуртом там. Зараз в'яжемо для того, щоб десь там, так само, як і нас, вони врятували, щоб ці свині не попали до нас на землю. Дякую Чебанській громаді і Миколі за таку прекрасну ініціативу. Це все дуже допоможе нашим хлопцям на фронті. Ну що ж, до перемоги! Слава Україні!